Роса думок номер 28. З байдиків не злізаєш, злобу безробітністю поганяєш, осідлав брехню і в славу власну вступаєш, бережеш гроші, у підсумку що із собою забереш? І що на душі маєш? Багаті не вірять і збирають тільки хмиз, щоб на вогнищі своєї брехні вічно горіти, щоб смажити своє золото, своє майно. А може, багач, як фараон, забере з собою усе в могилу і навіть весь світ забере, щоб йому там у пеклі служив. Але цього не буде, і всі дочекаються справедливого суду. І будуть одні панувати, а інші вічно плакати і горіти в своїх земних проблемах у вічності.